що буде з велосипедом? Мінський голова вперше сьогодні відсутній, тому що було заплановано зустріч у Києві з представниками північної екологічної фінансової організації ДСО, чи тому планує зійти проєкт, який називається організація, і він може виїхати до шоколу. Друге, що ця акція не знала, що громадські організації мають право дискутувати різним чином, тобто вже слід про своє ставлення до рішення. Парапету, який належить до міської ради, то мені здається, що це є адміністративне правопорушення. Але ці дії міська рада не може вчиняти якимось чином, знімати його, брати його, дарувати його, щось з цим робити, тому що цим займається управління внутрішніх справ в Київській районі. Мабуть, вони будуть кваліфікувати ці дії. Ну, я наразі не можу сказати, якою вона буде, але мені здається, що це, в принципі, не місце для велосипеда біля міської ради. Якщо його треба передати як подарунок, як було сказано організаторами акції міському голові, то кажу, що це занадто дорогий подарунок і відповідним чином він має оформлятися. А міський голова знав про цю акцію? Його... Міський голова знав про цю акцію, але міського голови була важлива зустріч у Києві. Я вже пояснила з міжнародною організацією, і участь у ній для міста дуже важлива. Суспільство дуже критикує виділення такої великої суми на придбання автомобіля. Чи не плануєте відмовитися від купівлі такого дорогого автомобіля? Я думаю, що це запитання до мера і до депутатів, які голосували за це. Міський голова неодноразово пояснював свою позицію щодо